12 «Зелена Толока». Абсолютно в усіх парках міста, де вона буде проходити в цьому році, офіційне відкриття заплановано на 10:00 годину. Запрошуємо всіх присутніх, депутатський корпус, управління освіти нам допомагає, управління культури, управління справ сім'ї, дітей та молоді. Значить, 11 квітня парк Кагамлицький, він же воїнів інтернаціоналістів. 12 квітня парк Крюківський, бувший парк Котлова. І 13 квітня парк Придніпровський. Маємо надію, що в цей день Дім Зеленої Толоки ми також відкриємо оновлений зелений театр, нашу літню сцену у цьому парку.